Вітаю, мої золотенькі, мої сонечки, вітаю вас, мої дівчатка. Сьогодні у нас розіграш серед тих, хто висвітлив у Вайбері світлину плюс відгук про продукцію компанії української Лівеста. Продукт тижня. У нас 10 номерків. Дівчатка, дивіться, запам'ятайте свої номерочки, дівчаточка. Так. І у нас продукт тижня ось такий, дуже відмінної якості бебак. Такий зволожуючий, універсальний, такий, як ото, знаєте, рятівник, такий крем. Так? І ось, будь ласка, наш рандом. І згенерувати. Дівчатка, вдачі! Я за всіх вас тримаю кулачки, але переможця буде одна. Номер два. Номер два у нас. Хто, дівчатка, запам'ятали свої номерочки? Номер два у нас Слободян Ганна. Слободян Ганна, до вас їде ось такий гарний зволожуючий крем. Я буду знати і рада, щоб він вам допоможе. Це відмінний дійсно рятівничок. Так що дякую кожній із вас, мої золотесенькі, що ви поставили світлину і плюс відгук про гарну, якісну продукцію української компанії Лівеста. Обіймаю вас кожну. Ви мої золотенькі, ви мене мотивуєте працювати надалі. І в нас, дівчаточка, буде ось такий відмінної якості. Я ним користуюсь теж. Алоє вера, 50% соку алоє, б'яні, буде така пінка ніжна, дбайливо доглядовуюча за шкірою обличчя для вмивання. Відмінна дівчатка, хто її виграє, потім буду чекати від вас фото і відгук, тому що дійсно суперова. Тому я, Ганна, вас вітаю і всіх вас, дівчаточка, обіймаю. До нової скорої зустрічі. Через тиждень будемо розігрувати ось цей продукт. Вдачі всім! Ви мої золотенькі, самі найкращі. Обіймаю вас!